Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні в нас в гостях народний депутат від групи «Довіра» Сергій Шахов. Вітаю вас. Вітаю. І от, якщо, от, в принципі, перше питання, от нещодавно голосували за так званий антиколомойський закон. Хоча, в принципі, антиколомойського там, ну, є дуже, дуже важко розгледіти хоч щось там антиколомойського. От з вашої точки зору, чому от саме ви голосували за цей закон і що там гарного для України і що гарного для нашої банківської системи? Перш за все, головне було рятувати країну і витягувати з прірви, в яку вона сьогодні летить. Це економічне питання і ставлення до МВФ, яке сьогодні не дає грошей сьогоднішній владі для того, щоб все ж таки перекрити ті діри, які сьогодні з'явилися в нас. А йде коронавірус і взагалі ніякої економіки немає. Як знаєте, коли людина в рваних штанях, як вона може тримати собі поміняти за день? Тому цей закон був необхідний для того, щоб банк залишився в державі, в якій держава вклала 150 мільярдів і не пішов знову з молотка. Адже якщо от подивитися в суть закону, там чітко виписано, що якщо Національний банк України та чиновники Національного банку України роблять якісь незаконні дії і банкротять банк, то представники банку не мають права, згідно цього закону, подати до українського суду. Тобто, яким чином це відстоює інтереси наших банкірів, ну чи як? Тобто, чи нормально це, коли питання не вирішується у судовому порядку, а вирішує просто заборона та й все? Тобто, чиновники Національного банку так просто від відповідальності, просто фактично їх відмазали законом? Цей законом нікого ніхто не відмазував. В цей закон дійсно були вкладені не нормативні, тобто сказати, незаконні норми, за які я постійно говорив. І правки всього-навсього в групі «Довіра» було 100 правок до цього закону, а не 16 тисяч, як це зробили. І «Слуги народу» 10 тисяч правок монобільшість поставила на голосування до цього закону. Це абсурд. Потім самі «Слуги народу» звернулися до парламенту, щоб змінити регламент, щоб не загальмувати парламент взагалі на 3 роки роботи. І в цій ситуації треба просто чітко відстоювати і іншими підзаконними актами або проєктами постанов, які можна зареєструвати в парламенті. Я переконаний, що найближчим часом такі постанови будуть зроблені, для того, щоб врятувати ті банки, які через цей закон втратили можливість відсуджувати свою позицію в українських судах. Я знаю такі банки, які могли розрахуватися до 9-го коліна, але Гонтарєва, Яресько і так звані ще ті, хто працюють в Національному банку України, зробили біду для тих банків, ну просто-напросто позабирали ліцензії, і рейдерським захопленням забрали гроші, ну, чисто рейдери, чисто ракетири, які 100 мільярдів доларів нажили на закритті 105 банків українських. Є такі банки, які все ж таки вимивали гроші з ринку, були пірамідами, грабували український народ, їх треба було закривати, я повністю погоджуюся з цією ситуацією, але не 105 банків, які знищили повністю банківську систему, Гонтарєва і Яреська. А яким чином тоді притягати до відповідальності цей Гонтарєв і Яресько, якщо зараз фактично, якщо в майбутньому прийде до керівництва Національного банку якесь умовно Яресько там 2 чи Гонтарєва 2, яким чином тоді притягати цих чиновників до відповідальності, якщо є в такий закон? Чи його потрібно, якщо от прийняли, його зараз потрібно змінювати чи як?
Якщо б я був би не парламентарем, можна було говорити, що це колапс. В Україні можна все. Сьогодні є монобільшість, яка може приймати такі рішення. І це треба вже банкирам об'єднуватися, звертатися або до Шахова, або до не тільки опозиційних сил, а до монобільшості, до президента з вимогою, щоб був закон або проєкт постанови, який виведе з цього колапсу саме ті банки, які можуть стати на ноги, які можуть відсудитися, які можуть запрацювати, які можуть розрахуватися з людьми, які вкладували гроші в банк. Тобто таким чином справедливість повинна сьогодні вийти на поверхню. Я готовий допомагати таким банкірам. До мене вже зверталися і з банку преміум. Те, що сталося з Нацкредитом, який також рухнув, Андрій Аністрат, якщо ви чули, я, наприклад, брав участь і в суді, людина, яка до мене звернулася, вона виводила ситуацію принципово, і коли банк лежав на пузі, а він вивів всю фінансову установу в позитив, і потім в нього забрали це через те, що хтось не поділив якісь активи біля лаври, там багато таких питань, які сталися, не можу цей інсайт розповсюджувати. Вже звернення мої підготовлені і до СБУ, і до антикорупційних органів, Генеральну прокуратуру. Але головне, що на цей момент жодна силова структура не включилася, не втрутилася в підтримку фінансових установ або банкірів, розумієте? І тут треба було ставити на порядок денний, або ми рятуємо країну, або деякі з банків, які сьогодні попали в цей закон, будуть відстоювати свою позицію. Я ще раз хочу зазначити, що можна вивести цю ситуацію через інші проекти постанов або законопроекти. А нагадайте, в історії України незалежної за там практично 30 років був хоча б один випадок, коли притягнули до відповідальності високопосадовця саме Національного банку України за якісь дії щодо ліквідації банків? Болить серце і обливається кров'ю. Такого не було і нікого взагалі з високопосадовців, ні президентів, ні міністрів, ні держустанов, нікого взагалі не притягнули до відповідальності, тому що шалена корупція. Я постійно це говорю з трибуни, постійно говорю, ви знаєте, кажуть, що просто слова. Ні, не просто слова. Луганщина була під князівством якийсь, і ви знаєте, хто керував Луганщиною. Нам прийшлося взятися, об'єднатися громадськими діячами, волонтерами і зайти в парламент, повністю вигравши практично на всіх округах. Князівство не пройшло, маховик зрушився сьогодні з місця, заіржавілий. Я переконаний, що так буде у всій державі. Не просто на якихось діджиталізаціях, на якихось пустих словах там перемагати. Ми працюємо, робимо ділами, це не популізм, це дійсно. Якщо можна приїхати в Луганщину і подивитися, як ми допомагаємо людям без чиновників і боремося сьогодні за місця. Боремося сьогодні за міста, вибачте, будь ласка, за обмовку, за міста і села, і райони, які сьогодні знаходяться ще в корупційній системі 28-річної, яка грабувала державу. Ми боремося, щоб люди перемогли, і була справедливість яка-небудь. Ви правильно сказали, що нікого не покарали в нашій державі. Оборонпром, ми бачимо, які сьогодні проблеми були, скільки президентів поклали державу на лопатки, була прихватизація всіх підприємств. І всі підприємства нашої держави, державні підприємства, які будувалися всім Радянським Союзом, вибачте, може декомунізація в когось в головах ще засіла в комуністах, так можу сказати, тоді люди були щасливі. І всі підприємства, які були побудовані Радянським Союзом, їх сьогодні не побудуєш, були просто розграблені, пограбовані, шахти затоплені, зруйнована вугільна галузь, зруйнована хімічна галузь, зруйнована аграрна галузь. Треба все встановлювати. А от з вашої точки зору, яким чином нам в Україні можливо притягнути до відповідальності топ-чиновників, якщо в нас на посаді досі залишається корупціонер, офіційно признаний пан Ситник? І якщо навіть йдуть розмови щодо того, що потрібно його зняти, тоді зразу Зеленського на килим викликають посли Великої Сімки, і фактично ці всі ініціативи, вони зникають. Тобто, ми ж розуміємо, що це фактично людина, яка відпрацьовує
на закордонні інтереси. З моєї точки зору, зважаючи на такі, знаєте, косвенні признаки. І якщо от подивитися об'єктивно, ну це просто абсурд. Яким чином тоді от говорити про якусь справедливість, про те, що закон один для всіх. Якщо, я так розумію, якщо група працює на закордонні інтереси, тоді вона може порушувати закон, і пан Ситник, я так розумію, буде теоретично її прикривати. Він буде закривати глаза, очі на кримінальні злочини фактично. А якщо це буде якась українська компанія, якийсь український банк, який захоче теж якимось чином конкурувати з оцими групами закордонних інтересів, і для них буде вже закон, і тих будуть просто на законодавчому рівні таким чином знищувати, притягаючи до відповідальності. Тобто це така система контролю за кордону, чи як? Поясніть, будь ласка, що таке для саме для вас НАБУ? Що це таке? Що таке пан Ситник? І як ми можемо говорити про якісь антикорупційні моменти, якщо нас фактично п'ята колона сидить на головній посаді в цьому Національному антикорупційному бюро, з моєї точки зору? Ну, перше, за всі структури антикорупційні я особисто голосував, вірив в те, що щось зміниться в нашій державі. І всі ці серйозні структури – ДБР, НАБУ, антикорупційний суд, антикорупційна прокуратура зможуть навести порядок в силових структурах, в кабінетах чиновничих, які будуть саджати, кидати, наказувати. Смішно, правда. Тому що з жодного з корупціонерів нікого не посадили, нікого не... тобто профанація, повна профанація. Є декларації... мої погляди, треба було вводити навіть без плати там чогось, нульову декларацію з того починати. Я про це говорю відкрито, не закриваючись. І таким чином, може бути, і пішли би гроші в нашу державу. Але повинна була державна гарантія бути, як, наприклад, у Грузії, в Сінгапурі і так далі, якщо ми вже звертаємося по реформах. Те, що стосовно антикорупційних органів, вони себе не виправдали, люди вже не довіряють антикорупційним органам. 6 років пройшло після початку цієї війни, і ніхто не навіть з корупціонерів не відповів за те, що вони наробили. 6 великих складів зірвалися на мільярд доларів, це і силові структури повинні були працювати, Служба безпеки України, Міноборона, поліція і антикорупційні органи, бо за цим стоять також величезні чини класу А. Знову ми бачимо з вами, що ніхто не покараний. Тому довіри вже немає тим органів, а довіру треба відновлювати у людей. Як ви запитали, що треба робити? Треба повністю перезавантажувати всі ті типу нові, молоді порослі, які, як знаєте, сьогодні зайшли і знову почали грабувати державу, тільки перезавантажувати на місцях через волонтерів і громадських діячів. Я в монобільшості не бачу жодного волонтера, громадського діяча. Я також бачу грантаїцький состав, який, наприклад, немає сьогодні надзору прокуратури. Правильно? Не над ким. Наприклад, беремо місто Северодонецьк, за яке постійно 4 роки з трибуни говорив. Буквально останнім тижнем вкрали депутати 200 мільйонів гривень. А до цього 700 мільйонів гривень пограбували. І я, як народний депутат від Луганщини, постійно піднімаю це болото і всім антикорупційним органам начхати. ДБР навіть не порушили кримінального провадження проти секретаря місцевої ради, який незаконно ставив свій підпис, і знімали 7 раз мера міста. От буквально вчора в судах ми відстояли позицію про те, що ми відкликали, вже громадськість я підняв, чесно буду говорити, підняв громадськість, і за по народній ініціативі відкликали депутатів, 16 депутатів опозиційної опоблоку, які приховувалися зараз під опозиційну платформу «За життя», «Наш край» 5 депутатів, так, і перезавантажили. Так що ви думаєте, вони бандитським судом в Северодонецьку, суддєю, ми звернулися вже до
всіх можливих тільки силових структур до президента, щоб покарали цього суддю, який просто заборонив, типу, відкликовувати депутатів. Смішно, вже апеляція вирішила в Краматорську цю ситуацію, і сьогодні ми знаємо, що 200 мільйонів гривень були вкрадені з міста Сєвєродонецьк. Тепер подивимося, як ДБР буде цим займатися. Далі, Венедіктова, генеральний прокурор, повірте, я називаю прізвище, яке є. Рябошапка – негідник, негідник просто. Три місяці нічого не робив, 79 кримінальних проваджень, які за моїм позовом порушили по Луганській області, нічого не зробив, а навпаки почав переслідувати громадських діячів. Наприклад, я дав прізвище, хто вбив Сергія Самарського, громадського діяча, волонтера. Також вісени не там. Хто кого переховує? Третє. Венедіктовий 15 квітня надіслав від себе не просто папір там пустий, а з повністю з відповідальністю, що є такий Грігоров Сергій в Луганській області, прокурор був Сєвєродонецька, потім його Луценко перевів, сховав в Станичка Луганському районі, його призначають сьогодні в Генеральну прокуратуру. Вже після мого листа 5 травня його призначають, а мій лист був 15 квітня, от я 20 днів мені не було відповіді, і Григорова призначають, щоб він наглядав за поліцією. Уявіть, людина, яка займається наркотиками, яка займається контрабандою, яка переховує вбивць Сергія Самарського, яка переховує тих, хто вкрав мільярди гривень в Луганській області. І сьогодні кришує він також всіх силові структури там, його призначають Венедіктова. Ні, я розумію, що зараз йде реформа антикорупційна, я так розумію, дуже швидко. І це, я думаю, бачать усі українці. І навіть якщо дивитися результати роботи Національного бюро розслідувань, ми бачимо, скільки грошей. По-моєму, там 15 тисяч гривень повернуто було в минулому році. Ну, тобто, це така серйозна сума, враховуючи те, що бюджети цієї НАБУ реально мільярди гривень. Ну, знаєте, я хочу, щоб ви почули, мені прийшлося зробити тимчасову слідчу комісію, багато беру участі в тимчасових слідчих комісій. Ми зробили депутатське позафракційне об'єднання за екологічну та техногенну безпеку в нашій державі, в транспорті, ну, всюди, так? І зібрали багато засідань цієї комісії. Так от, очолював Єгор Фірсов, його нагнали, мабуть, за те, що ми з ним попрацювали добре, і штрафів всього-навсього було з чиновників там 15 тисяч гривень або там 30 тисяч гривень за 8 років до війни. А ми змогли зробити, що штрафів практично вже нараховано було до 45 мільйонів за 2 місяці. От уявляєте ситуацію? Може команда Шахова працювати? Може. Так чому сьогодні монобільшість не працює? Але ще таке питання. От в нас новини, на жаль, от я вважаю, що дуже погані звучать саме з енергетичного сектору. Ми зараз бачимо, як виключають енергоблоки в атомних електростанціях і говорять про те, що ми будемо підвищувати вугільну генерацію. Таким чином, фактично, пан Ахметов, який володіє цими всіми шахтами, він отримує надприбутки, я так розумію, а українці отримують надплатіжки. Як вам така ситуація і чому саме так відбувається? Чому депутати це дозволяють? Перший захід мій парламент був, мій перший виступ був з трибуни про те, що монополії держави повинні повернутися. Це газ, це електроенергія, це вода, ну, все те, від чого залежить людина. Це було і повинно бути, транспорт, це повинно бути державною монополією. Якщо сьогодні хтось володіє там, на 60% чи на 50% цим енергетичним комплексом або ще якимись підприємствами, президент, парламент, кабінет міністрів повинні всі об'єднатися навколо цієї саме проблеми, хоча мій дід говорив, немає в нас проблем, є маса невирішених питань, вирішити це питання, зібрати олігархів за стіл закруглий, зробити з них капітанів бізнесу, хірургів бізнесу, які сьогодні повинні не відрізати від живого і грабувати, а навпаки допомагати. І бізнесмен, а ви вважаєте, повинен, що наші олігархи можуть якимось чином змінитися? А ви знаєте, я не знаю.
Ну я оптиміст, от чесно, я за фахом оптиміст, чесно. Знаєте, навіть коли коронавірусом захворів, я говорив, що все буде добре, і сьогодні треба не тільки шукати, хто захворів, а хто вилікувався вже. І в мене є докази, коли бабуся моїх дітей здала тест на антитіла, і в неї знайшли на антитіла. Це як приклад. І вона не була в Європі, вона захворіла в лютому від моїх же дітей, які хворіли. Я кажу, що кожна людина в нашій країні практично вже перехворіла. Тільки треба здати тест, український тест на антитіла, який коштує тест 90-20 центів, це 5 гривень. А у нас сьогодні міністр охорони здоров'я закуповує тести по від 8 до 37 євро. На чому вони там наживаються, ви тепер розумієте. І те, що стосовно олігархів українців, ви знаєте... Ведмедя можна навчити їздити на велосипеді, а попугу говорити. Тому треба сідати і розмовляти з ними. Як Василь II, імператор візантійський, зібрав олігархів у себе за столом і сказав, хто хоче займатися політикою, сідайте справа. Хто хоче займатися бізнесом і наповнювати бюджет, сідайте зліва. І вони роз'єдналися. І таким чином два століття Візантійської імперії існувала безбідно. Коли Василь II вирішив це питання, тому сьогодні треба брати, не схиляти голову перед олігархами, що хтось там тримає своїх депутатів, свої фракції і так далі, або хтось спілкується з Росією, або з Америкою, або з Європою. І якщо ви прийшли в парламент монобільшістю, давайте наводити порядок саме в політиці, бо люди віддали свої 73% голосів і довірили монобільшості керувати сьогодні державою. Влада є влада, яка повинна наводити порядок. Я переконаний, що і з олігархами можна вирішити питання. Ну, наприклад, Ахметов володіє, у нього є бізнес енергетичний, правильно? Є бізнес. Він на IPO вже розмістився там і так далі, вже є акції. Він хоче, наприклад, продати за якусь ціну свій бізнес. Він же не зруйнував вугільну галузь. Він тримає, він реконструював і так далі. Розвивався якось. Це щось коштує. Не просто відбирати у нього, От скільки коштує хімічна галузь Фірташа, скільки коштує там нафтова галузь, скільки... І держава повинна домовитися, викупити, не відібрати, а за нормальну, реальну ціну, навіть з людьми про це спілкуватися. І викуповувати цей бізнес, може це виглядає зараз абсурдно, але це якась ідея зі 100%, може 1% зі 100, як можна вирішити цю проблему. Чому сьогодні людей, я вважаю, є альтернатива, чи платити підвищені платіжки і надприбуток буде йти олігархам, чи, в принципі, теж платити, але щоб держава викуповувала у олігархів ці підприємства. Правильно? Ні, спочатку викупили підприємства. Ну чому в радянські часи, ми з вами практично пам'ятаємо цей час, наші батьки на кухні ввечері, коли вечеряли, не говорили про тарифи, не про воду, не про газ, не про електроенергію. Електроенергія коштувала копійку, газ коштував копійку, вода коштувала там копійку, а сьогодні останню шкуру здирають з людини. І це робить не тільки олігарх. Це ж зробить той, хто керує сьогодні практично в парламенті, хто ці тарифи встановлює, правильно? Хто голосує? Зеленський, за правильно я розумію? Ні, я кажу, що Зеленський сьогодні не відповідає нібито за тарифи, відповідає НКРЕКП, відповідає парламент, а Зеленський брав на себе відповідальність в державі за всіх, кого завів парламент. Або він жорстко ставить питання, або він розганяє парламент і знову звертається до людей. Така ідея теж сьогодні вітає в повітрі. І головне в даній ситуації бути державником. Хто займається політикою, зберігає свої рейтинги, той програє. А хто займається сьогодні державою, господарською діяльністю, як говорив Черчилль, той переможе. Треба звертатися так. Якщо подивитись на ситуацію, у нас в Україні дуже такий сильний вплив з-за кордону на усі процеси, які в нас відбуваються. Це і генпрокурор там призначення, це і там Ситник, і інші питання. І в принципі, от у нас таке поняття як соросята вже будь-яко кожного українця стало таким, знаєте, звичним словом. Раніше такого, наприклад, я не пам'ятаю. Але все ж таки, що ви як депутат робите конкретно для того, щоб цей вплив за кордону зменшувався? Перш за все, я не боюся говорити, знаєте, в обличчя і в очі один одному дивитися. Це теж головне.
По-друге, ну ми переламали ситуацію на Луганщині, і ну, ми достукалися до президента Зеленського хоча б побудувати міст між Україною і Україною. З окупованої території на неокуповану територію мирної України. Це вже добре. І я про це заявляв також з трибуни голосно. Те, що стосовно сьогодні іноземців, які впливають, вони впливали і будуть впливати. Якщо ми подивимося навіть від Володимира до іншого Володимира, ну, ситуацію впливали і європейці, і росіяни, і хто тільки не впливав. Але треба думати про власний вихід ситуації на нормальний європейський рівень. Теж можна сказати, та ні, Сергій Володимирович, не можна цього зробити. А я скажу, можна. Треба об'єднати зусилля сьогодні парламенту. Для мене не існує слова «не можу», «не хочу», «не зробимо». Треба брати і працювати. Президент повинен зібрати парламент, як вчора він був в парламенті, Кабмін. Перше, звернутися до МВФ, який комусь вибачив свої борги, 25 держав світу, а Україні не вибачив. Ми що, багатше за всіх? Треба зробити аудит і треба мати оці, вибачте за сексизм, може бути, залізні Фаберже, залізні канати як нерви. І звернутися повністю до іноземців, хай дадуть нам аудит всієї тієї готівки або не готівки, яка заходила в державу з МВФ мільярдами доларів, а це 2 трильйони гривень, і перевірити, куди ділися ці гроші. От скажіть, будь ласка, ви їздите по нормальним дорогам? Ні. Ви бачите, які заводи побудувалися? Ні. Сьогодні дали робочі місця? Ні. Так а куди поділися 2 трильйони гривень? В чих кишенях вони завісли? А може і МВФ там причетно до цієї ситуації? Тому треба брати і розбиратися пильно. А на цей час Україна горда, Україна віддасть гроші, борги. Але можна сьогодні зупинити репарації з України на 10 років, щоб Україна хоча б почала дихати. Ми ж віддаємо всі гроші, виходить, Європі нам немає за що розвиватися. Ми віддаємо сьогодні і БРР, ми сьогодні віддаємо МВФ, ми сьогодні віддаємо тільки позички, позички, позички. А куди ці позички ділися? Ну це перший варіант. Де ділися гроші з пенсійного фонду України? Чому сьогодні в Європі існує срібна економіка? Чого сьогодні в Європі подорожують по всьому світу? Ну, з повагою ставляться до пенсіонерів. Чому українців зганьбили, які отримують 1500 гривень, це 50 доларів, ще 4 роки вони на тому, вони отримали 158 доларів. Сьогодні вже 58 доларів. Хто нажився на девальвації гривні в 300%? Хто розграбував через Національний банк не тільки банківську систему, а ще кожного українця, у кожного хоча б під подушкою лежали гроші на труну, або якимось чином купити дитині портфеля, або купити зошити. А сьогодні не залишилося копійки, люди ходять з протягнутою рукою, зичать у кожного. Чому сьогодні лишили 150 мільярдів гривень пенсіонерів на тій території, які заробили ці гроші? У мене там вчителі, лікарі, які мені рятували життя. І кожен день мені скаржаться на те, що немає чого їсти. Суїцид на кожному кроці. Чому сьогодні не звернутися до наших іноземних партнерів, так званих, які будують Північний потік-2 і від країни виддирають 3,5 мільярди доларів, а це 75 мільярдів гривень? Чому вони сьогодні таким чином пішли з Російською Федерацією, Німеччина? Я не боюся цього говорити, я говорю, як воно є. Скажіть, будь ласка, корисні чи слова, чи не корисні? Чи викликає на себе сьогодні удар від влади, чи не відкликає? Це треба робити висновок людям. Тому в даній ситуації, добре. Якби всі, вибачте, я договорю, якщо ми об'єдналися би всі разом, виходить, це і коаліція, це і опозиція, і конструктивна опозиція, і мажоритарники позафракційні, позагрупи, і вирішили питання звернення до МВФ, зупинили репарації до України, тоді б ми почали нормально розвиватися. Але третє, контроль. Контроль за державою, людьми. П'ята стаття Конституції говорить, що люди є сьогодні в нас контролюючим органом практично, демократична держава, а не контролюють нічого, тільки обирають. Я таке ще питання хотів би вам поставити. От, де мир на Донбасі? Ми його чомусь не бачимо, нам його обіцяли, але ми не бачимо. Ми бачимо, що зараз українські війська вже навіть офіційно вже не кажуть навіть, що ми стріляли у відповідь. Вони просто кажуть, ми стріляли. Ну, там навіть формування вже змінилося і навіть не вважають за потрібне навіть говорити, що
вони стріляють не у відповідь, а вони просто стріляють. Я так розумію, що якщо там стріляють, то їм зарплатня просто вища йде, і таким чином їм просто це вигідно. І теоретично це порушення мінських домовленостей, але це вже нікого не хвилює. Ні Зеленського, ні «Слугу народу», ні інших якихось політиків, які от, причетні до тих от обіцянок, що от ми прийдемо і зробимо мир. Хто у цьому винен? Може Путін? Перше, треба розібратися, хто здав ті території, яким чином вони опинилися в руках окупантів. Яким чином в 2014 році взагалі, чому Харків можна було звільнити, Запоріжжя, Дніпропетровськ можна було не віддати, а Луганську, Донецьку область віддали. Ніхто теж не покараний. Ні СБУ, ні МВД, ні жодна силова структура. Я пам'ятаю ті часи, коли ми захищали повністю ОДА, коли в той час, ну, я розумів, що можна було звільнити, наприклад, державні заклади, які були захоплені, наприклад, ну, Чорнотою, якої сьогодні вже не залишилося, жодного з них не залишилося. Болотова. Хтось пам'ятає Болотова? Ні. Хтось пам'ятає якогось там Бетмана або якогось там Чорну Мишу або Сопливого Пашку, якогось ще? Ні, ніхто не пам'ятає їх. Сьогодні вже керують кадрові військові, які не одягають собі ордени, ніхто не одягає собі погони. Кадрові військові російські. І розташовані на кожному великому заводі, казарми. Так воно і є, розумієте? Але все ж таки, там як служили у них громадяни України зі зброєю, так вони і зараз там служать. Але вже зараз у них подвійне громадянство, тому що вже рік фактично йде процес отримання саме жителями з непідконтрольних територій вже іншого громадянства. Але це, знаєте, це питання інше. Я от хочу зрозуміти, от нам обіцяли мир. Хто винен в тому, що миру немає, а ми просто бачимо, що постійні новини, що там просто стріляють. І вже навіть, якщо там неважливо з якої сторони, просто стріляють і все. Ну, тобто, де конкретно мир і хто в цьому винен? Путін, Зеленський, марсіани, можливо. В цій ситуації винні три держави, які гарантували Україні суверенність і недоторканність з боку будь-якого нападку або з Росії, або з Європи. І всі розуміли, що примара Гітлера стоїть на кордонах у нас постійно 28 років. Ну, ми молода держава, яку сьогодні чиновники або там політики з усіх сторін намагаються обікрасти. Знаєте, молода держава, яка залишилася Чому намагаються? У них доволі, до речі, гарно виходить. Гвалтують кожен день, виходить, нашу державу. Тому в даній ситуації винні три, з 1994 року винні три держави, які підписали Будапештський меморандум про безпеку нашої держави, коли Україна була поважною країною в світі. У нас була мільйонна армія, у нас був третій арсенал. А можливо, є все ж таки сенс притягнути Кравчука до відповідальності за те, що він там накоїв? Ну і не тільки Кравчука, відповідно, всі президенти в цьому брали участь, і треба цього. Ну, ви правильно сказали на початку нашої розмови, що кожен повинен відповідати, і ніхто не покараний. Я переконаний в тому, що історія, як говорив знову таки Черчилль, буде писатися не іми. Там писав Черчилль, виходить, і всі переможці. А тут будуть писатися не їми, хто керував державою всі 28 років. Один схопив валізи, як бігемот, дриманув з нашої держави, зрадивши 17 мільйонів людей, які за нього проголосували. Інший за два роки, коли шахтарі, а я був присутній шахтарями з батьком, мій шахтар, це був 1993 рік, коли наша сім'я голодувала, і батька, царство небесне, вже в землі, яка сьогодні захоплена, лежить із матір'ю. Тому ми в той час шахтарями вимагали справедливості, коли нам не був, коли батько не міг нагодувати сім'ю. Просто сьогодні доводять до цієї чаші кипіння, черяк зріє. І все ж таки буде, ну, знайдеться хірурги, я вже говорив, волонтери, громадські діячі, які сьогодні дивляться на те, що відбувається в державі. Якщо змін ніяких не буде і був дан карт-бланш новій якійсь команді, то повірте мені, що або наступні вибори, якщо до них досидять, або
Щось може відбутися в державі. Бачите, на кожному кроці сьогодні підприємці голодують також, винні в банки гроші. От прийняли вчора закон про там про припинення якихось там норм штрафів з тих, хто не заплатив. Хтось, хто не заплатив по кредитах, скажіть, а банкірам тоді що робити? Ну ладно, банкірів нас 100, а підприємців тисячі. Кому краще віддати привілеї? Знову таки політична ситуація. Тут треба бути, щоб була соціальна справедливість. Якщо буде соціальна справедливість, все буде нормально. Тому я би не хотів би передрікати, я не Ванга, там, або Мальвар, або Мальфар там, ну, по ситуації, я кажу, що воно відбувається зараз в державі. Сьогодні кипить у аграрників, сьогодні кипить у промисловців, кипить у малого середнього бізнесу, і треба це зупиняти. Ми бачимо, хто наживається сотнями мільйонів доларів на захистах, наприклад, на цих коронавірусах. Міністр зайшов сьогодні МОЗу, знову-таки скасував всі тендери по костюмах. Це зрозуміло. А от якщо повернутися до питання, все ж таки, хто винен? Ви вважаєте, що Зеленський просто не може навіть теоретично все ж таки призвести ситуацію до миру? Чи як? Ну, тобто він не може, як гарант, тому що йому... не впливає взагалі на ці процеси? Зеленському зараз ставлять гілки в колеса, перед ним стоїть стіна, ну, до Ющенка можна було достукатися, до Порошенка можна було достукатися, до Януковича можна було достукатися, розумієте? Хоча б на листи відповідали, а сьогодні Офіс Президента навіть на листи народних депутатів не відповідає. Знову таки вчора прийняли рішення про посиленню відповідальності за такі вихідки чиновників, я переконаний, що це буде працювати. Я вчора говорив з трибуни про те, що треба не адміністративно вводити там покарання там до 17 тисяч гривень. Ну, уявіть собі, хтось сидить в кріслі, напрацьовує мільйони собі, що йому там 17 тисяч гривень штрафу сплатити, наприклад. Так от треба відповідати кримінальну відповідальність, як це, наприклад, є в Китаї. Одного б шлюпнули посеред Хрещатику, оце було б нормально. Хоча я добра, повірте мені, я добра людина, але накипіло, я ж від народу кажу, мене обирали, щоб я відстоював людей. І в даній ситуації, яка є, Зеленський просто не може впоратися з ситуацією, бо його оточила стіна, хтось тягне до Росії, хтось тягне до Європи, хтось тягне до іноземних партнерів. І ми бачили, в адміністрації президента змінилася. Кабінет міністрів змінився, ніхто не відповів. У Порошенка хоча б там через рік змінили, там, знаєте, по закону. А у нас через півроку вийшов прем'єр-міністр, щось побазікав 3 хвилини, махнув рукою, вивів Кабмін і все. Знову таки голосується пакетом. Я б за одного, за другого там не голосував. Міністр оборони, який зайшов, запізнився на півгодини з пляшкою води, обійнявся з президентом, сів в ложу, і прийшлося голосувати пакетом за них. Ну, треба ж рятувати державу. Ну, люди проголосували 73%. Так от, в цій ситуації зупинити війну може 3 держави. Це сама Росія, це Європа в обличчі Франції, Великобританії, вибачте, будь ласка, і це Америка, які підписували меморандум. Будапештський меморандум підписували президенти. І якщо є президентське слово, хтось говорить, що це не несе ніякої відповідальності, а якщо є президентське слово, які керували державами, можна включити сьогодні всі держави, які давали гарантію Україні, повинні вступитися. Який мінський договір? Скажіть, будь ласка, що Лукашенко брав на себе відповідальність якусь перед Україною? Ні. Це просто майданчик для спілкування. Сьогодні немає ніяких мінських домовленостей. Вони давно себе вижили. Кордони не звільнені. Україна не посіла своє місце на своїй же території. Українці сьогодні промиваються мозки козацьким якихось радіо. Українського телебачення там немає. А ще ввели плату за українське телебачення взагалі. Це не в які ворота не вписується. Не ворота, я не знаю, як це назвати. В стадіони не вписується. Ну, а якщо все ж таки зрозуміти, от ми бачимо заяву, що навіть вже немає ніяких запобіжників. Ми бачимо, що війна собі якимось чином іде, а Зеленський чи впливає, чи не впливає. От з вашої точки зору, Зеленський реально контролює Збройні Сили України? Чи все ж таки ми розуміємо, що він просто відсторонився від цього і хай воно йде, як іде?
Якщо ми говоримо за посадами, то саме Зеленський призначає міністра оборони. І в даній ситуації, ну, не хотілося б там перескакувати кудись. Ну, я з ним не спілкувався. Те, що в армії відбувається, те, що розведення військ виникло, те, що сьогодні сіра зона існує, а людей не переселили з тих територій, люди сьогодні живуть. Ну, наприклад, місто Золоте та Гірське, правильно, або там часть Попасного. Треба переселяти, треба тих людей просто переселяти, і сіра зона хай буде буферною зоною такою. Але люди сьогодні знаходяться під загрозою. Хоча загрози, ну, там ніхто з цивільних не загинув, і не хочеться, щоб хтось загинув. Треба все одно дбати про українців, переселяти людей. І повірте мені, трішечки перекинуся в бік, аудит жилищно-комунального господарства ніхто не робив. Треба зробити, повірте мені, є де пошукати, щоб чиновники не корупційними схемами продавали квартири, а просто роздали людям, які в чергах стоять, і тих, хто сьогодні знаходяться під обстрілами. Треба просто-напросто вирішувати цю проблему таким державним чином. Хотілося вірити, що Зеленський контролює все ж таки армію. Це його привілея, це його відповідальність. І якщо монобільшість сьогодні могла бути відповідальністю Зеленського, ми бачили, що коли він вчора сидів в залі, що не всі все ж таки 254 народних депутата від «Слуги народу» проголосували. А всього-навсього було 195 голосів. Ну, це втрата. І от інше таке питання. А от ми знаємо, що ви перехворіли коронавірусом, який дуже рекламували останні місяці. Ми бачимо, що другий етап реформи, саме щодо спеціалізованих лікарень, він вже запустився. І вже другий місяць ми бачимо, як цю реформу ніхто не зупиняє. Лунають якісь заяви, що будуть якимось чином брати кошти і фінансувати лікарні на рівні 2019 року. Але вже фактично два місяці на 50-70% фінансування лікарень скоротили, саме спеціалізованих. І ми бачимо, що вже зараз, фактично, десятки тисяч медиків вже зараз залишилися на вулицях. Ну, тобто, ви стикнулися з тим, що от як працює наша медицина, та, яка ще залишилася. Але навіть от при коронавірусі, при цих всіх епідеміях, так і інше, ми бачимо, як просто фактично зруйнують медицину, розказуючи нам, що наші медики – це золотий запас України, які захищають від агресії коронавірусу нас, українців, та нашу державу. Ну, тобто, якийсь абсурд. Ви знаєте, сама реформа, може, була б і нормальна, якщо б нормально уряд її застосовував. Це перше. По-друге, я скажу, що злочин реформи Супрун, яку розпочинали, злочин, який повністю знищував, вбивав українську медицину, а ми пам'ятаємо знову-таки з радянських часів, що медицина була найкращою, і це показала в період коронавірусу, хто був прищеплений ще в радянські часи, вони не захворіли, або, може, в такої слабкої форми. Тому в даній ситуації і монобільшість робить злочин, як і попередники, як кажуть, продовжуючи цю реформу. Це грантоїди, які самі не вміють думати головою. Слава Богу, що коронавірус врятував хоча б епідемічну службу. І частково, частково ми зупинили знищення, не епідемічне, скажіть, станцію. Тому що взагалі би ми не знали би, як рятуватися. Те, що стосовно лікарів, які залишилися на вулиці, це ще гірша ситуація, тому що в тому році 70 тисяч лікарів виїхали з держави не тому, що вони не дотримуються клятви Гіппократа, а тому, що в нас сьогодні найдешевша робоча сила медиків, які навіть в роботу коронавірусу рятували людей, а у них зарплата 5-8 тисяч гривень, коли в тій же ж Європі вони бачать, тій же ж ближчій Польщі 2 тисячі доларів, в тій же Росії сьогодні платять, там до 3 тисяч доларів доходить заробітна плата. Це хто займається саме коронавірусом. Тому в даній ситуації треба негайно, пояснюю, ні група «Довіра», ні «За майбутнє», там, ні жодна опозиція не зможе сьогодні цього зупинити, тому що є монобільшість, яка продовжує супроводжувати злочинну медичну реформу пані Супрун.
І знову таки повертається до того, що треба повне перезавантаження влади і парламенту. Але я звертаюся до кожного українця. Коли ви будете голосувати за партії, дивіться, хто в цих партіях стоять не тільки в першій десятці, а хто й далі стоїть в цій партії. Фахівці, не фахівці, грабували державу, не грабували, корупціонери, не корупціонери. Ви бачите, що монобільшість зробила? Вона повністю знищила мажоритарну систему. Мажоритарник йшов хоча б до людей, дивився людям в очі і брав на себе особисту відповідальність. От як Шахов, як Вільможний, як Лукашов, як Сухов, ну, як Фурман з моєї команди. І люди тому нам повірили. А зараз за кого людям голосувати? Скажіть, будь ласка, за партії, за фіктивні, за феєрічні, за які партії? За примару, якої немає. Дякую вам. На жаль, час нашої програми вичерпано. З нами був у програмі діючий народний депутат Сергій Шахов. Це була програма «Без протоколу». З вами був я і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!